Сначала срочные новости. Володин в Телеграме написал, что, мол, мобилизация или сегодня будет. Вот как россияне на это реагировали. Вот так там. Разве не пора требовать отставки правительства? Ой, вот. Я думал, вперед. Твари, горите в аду. Подожди. Своих детей отправите на войну, сами в окопы, ну и так далее. Ну, то есть, как бы, мягко говоря, критически. А что так? Итак, а почему? Подожди. И вот, вот еще, да, вот, пожалуйста, следующую эту женщину покажите из Твиттера или, по-моему, из Телеграма. Вот. Ну вот, один сын уже погиб, не дам, другого не дам. Да-да. Царство, да. Наташ, пока на всей шкуре не испытываешь, не поймешь, как я вас понимаю. То есть, один сын погиб, и второго сейчас надо конвертировать в Ладу Калину. На, а что вдруг так? А где же патриотический запал? А где же вот это вот, как это, дальше хохлам мы покажем за 3 дня? Куда это все улетучилось так быстро? А его и не было. Я тебе скажу, это суть российского населения, большинства. Я сейчас не беру таких людей, там, условных Захарах Прилепинов, но и Захар не дурак, он под пули не полезет, ну, вот сам. Ну, вот условно, людей, которых вербуют и мотивируют, такие люди, как Прилепин, там, Гиркин и прочие-прочие террористы, такие же проштампованные, да, уже. Вот. Их количество конечное, и оно не очень большое, потому что... Вот у меня есть такое выражение: Путин разбаловал плебс. Путин разбаловал плебс. И этот плебс, это раньше, знаешь, вот там они за ковришку хлеба шли, там, или за деньги куда-то умирать, там, за пограбить, там, телевизор унести. Ну да, есть и такие люди, безусловно, но опять они конечны. Большинство россиян, включая военных, включая ментов, тем более, которые привыкли бить демонстрантов, это люди, которые уже себе набили карманы, набили вот такие вот брюха себе в саунах наели, да? Вот, которые купили себе машины, у которых там тёлки, любовницы, тёщи, дачи, там машины и далеко не лады и так далее. Они действительно жили очень жирно. Путинский плебс разжирел. Вот он немножко перекормил. Это знаешь, когда перекармливают, вот, допустим, боевую собаку, она фиг тебе драться будет, она ляжет и все. Сытый волк, он лежит и ни о чем не думает. А тут еще есть 2-3 извилины, и они подумают, блин, так, а так все хорошо шло. Хохлов убивали. Все это по телеку нам показывают, да, рассказывают, что там 5000 погибло нас, да, а что-то кругом кладбище, да, что-то у каждого военного уже есть знакомый, который убит, да, что-то пошло не так в этой огромной прекрасной, в огромном прекрасном рейхе будущего, да. И вот сейчас, вот такой наступает момент истины. Я абсолютно убежден, не говоря про этих вот ушастых, которых в автозаке сажают, а ловить будут все. Русские же знают, что закона нет, что все эти правила ограничены, не ограничены. Нужно будет, заберут, по доносу заберут. Военком увидит какого-нибудь жирного предпринимателя, повестку ему пришлет, чтобы он откупался. Она через неделю опять пришлет, скажет, ну я же уже заплатил. Ну слушай, пришла на разнарядку вот именно на твою специальность. А потом раз, а пришла разнарядка именно на твой возраст. А потом раз, а у тебя состояние здоровья позволяет вот туда. И выкладывай, да? А потом скажут, а вообще теперь, ну как бы, всех берут уже, все, ты пойдешь, да? И это будет страшный звездец, они все будут ненавидеть друг друга. Они все будут друг на друга кивать, а почему твоего забрали? А мы его почему не забрали? А чем твой лучше? А чем мой хуже? А ты что, взятку дала? А давай я с доносом тебе в ФСБ напишу, да? А, и так далее, и так далее. А тебе какая лада досталась? То есть, вот это, когда наступает момент истины, они начинают жрать друг друга всегда. Они начинают говорить про социальное положение, то, что ты, значит, говорил, да, про то, что, а почему богатые не идут? Да потому что вы такое общество построили, где нет закона, где богатый может откупиться, а ты пойдешь, твой сынок пойдет, все. Очень жалко украинский народ, потому что они заложники вот этих клоунов и их хозяев, которые ими манипулируют. Складалося враження, що Путін не хотів проводити мобілізацію. Ну, він це відтягував. Він відтягував це питання, тому що цю мобілізацію можна було провести після першого місяця бойових дій в Україні. Коли ну, побачили, що так само, нічого не вийшло. Так само, після місяця можна так було вийти. Але його провокували. Його провокували всередині країни. Той самий Гіркін Стрілков, він неодноразово в своїх цих ютубовських преніях і розмовах він розповідав про те, що а чому б не запровадити загальну мобілізацію, тут повинні всі встати під зброю і повинні всі піти в Україну.
Ну, насправді, звичайно, вони відтягували мобілізацію, бо Гіркіну то легко говорити. Він ні за що не відповідає сам по собі. Він з Криму вийти не міг. Так. От, да, навіть коли заради цього поголився. Так. От єдине, що все ж таки не здогадався, от, можливо, одягнувся вже в жіночу сукню, може б тоді проїхав. Ну, от вже не вистачило його на повноцінне маскування. Ну, але я до чого? Що, насправді, в першу чергу йдеться про, по-перше, абсолютну зміну суспільних настроїв в Росії. Ну, я б не хотів, щоб хтось із наших глядачів зрозумів це неправильно, що я тут зараз пророкую скору революцію в Росії, якісь там повстання, опір. От ми зараз бачимо, чого насправді вартий їхній потенціал опору. От виходять там півтори каліки, жалюгідні з цими... з крихітними плакатиками, їх вінтять, вони навіть не чинять опору. Ну, ніби там якісь там окремі відчайдухи пробують підпалювати військомати, але поки в масштабах Росії зовсім не масово, це раз. І ще й не вдало в більшості випадків. Вони, блін, вони навіть коктейлі зробити не вміють. Ну, ручки московські, вони от виросли з відповідного місця. Ну, і досвіду в них немає. Вони ж ніколи коктейлями не воювали, на відміну від нас. Тому я не переоцінюю. Тобто, я згодний з Аркадієм Бабченко, який протестний потенціал Росії оцінює практично в нуль. Інша річ, що це може з часом змінитися. Але з часом, коли вже підуть похоронки масові, тільки тоді. А з яких регіонів, в першу чергу? Зараз звернемося до регіонів. Так. Але протестний потенціал – то одне, а суспільна легітимність режиму – зовсім інше. Тобто готовності воювати проти режиму в них нема, але популярність режиму просто по штопором вже пішла вниз. І навіть ті самі, хто ще вчора його активно підтримував, футболіст з літерою Z і з півасяком біля телевізора, і болів за наших, от ці ж люди тепер абсолютно перелякані. Вони дуже не хочуть самі в цій футболочці опинитися десь під Херсоном. От оцей масовий звал через кордон, оцей руський сход, я, чесно кажучи, до речі, дуже боюсь за Монголію і за Грузію. Бо їх там їде стільки, що по відношенню до маленького населення цих країн, вони там завтра більше це можуть опинитися взагалі. Така біженська окупація може відбутись. А враховуючи, що це все москалі, ведуть вони себе відповідно. Оцей хороший русський в цьому сенсі нічим не відрізняється від поганих русських. От, але то я до того, що легітимність режиму фактично тепер повністю зав'язана тільки на перемогу в цій війні. Тобто режим вже не люблять, він вже скомпрометований, і єдине, що його могло б порятувати, це таки перемога в цій війні. А її не буде, ми це чудово розуміємо. Якщо ми говоримо про ті регіони, які найбільш можуть бути здатні до спротиву, я маю на увазі Кавказ. Ну, в цьому сенсі дуже показова заява улюбленця Путіна. Кадирова. Дирки-кадирки. Да. Тік-токер. Великий тік-ток-воїн Рамзанчик заявив, що а в Чечні мобілізації не буде. Крапка. От, він це далі пояснив тим, що вони нібито вже на 254% перевиповнили план. От, ну, але ми чудово розуміємо, що насправді означає ця його заява. Що він чудово розуміє, що як тільки в Чечні пішли перші повістки, Чечня б повстала. От, але відповідно, я думаю, що вони Чечню чіпати і не будуть. Я про це казав, що вони будуть підмобілізовувати таку кількість ще з початку липня місяця. Чому йому необхідна така кількість? Тому що у нього немає можливості зараз працювати звичайними озброєннями. Тобто танки в нього закінчились, високотехнологічні війська закінчились. У нього немає можливості підвести боєкомплекти до лінії зіткнення. У нього немає можливості зберігати цей боєкомплект. У нього немає можливості використовувати великі залізні машини. Все це пішло в минуле, разом і цьому допомогли хаймарси. Відповідно, йому треба зараз якось продовжувати цю війну, тому що зупинити цю війну він не може. Зупинка війни в будь-якому вигляді для нього – це смерть. Тобто смерть в прямому сенсі слова. Його свої ж зметуть, прийдуть там його ж особиста охорона і його арештують або кладуть. Відповідно, йому треба зараз продовжувати цю війну за будь-що, а зброї нема. Тому у нього залишився один єдиний ресурс – це живе м'ясо. Його досить багато. От тому він зараз починає робити досить таку прогнозовану річ. Він починає мобілізувати всіх, кого завгодно по теренам Росії. Росія велика. І кидати в бій. Не обов'язково, щоб вони були оснащені, за останнім словом, техніки. Вони можуть бути з трьох лінійками.
вони можуть бути там з човими мішками зразка 1769 року. От, все одно вони можуть бути каліками, ким завгодно, і термін життя на полі бою там 5-10 хвилин. Тобто більше не треба. Це, так мовити, особливості застосування статуту піхоти Червоної армії зразка 1945 року. От. Це його, так би мовити, мета, це його сила і це єдиний на вихід. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.